Мої вітання всім глядачам 12-го каналу. Як бачите, ми працюємо для вас наживо і вимкнули проект «Позицію». А це означає про те, що будемо говорити про депутатів Ковальської міської ради, про те, чим вони займаються, окрім того, що приймають важливі рішення на сесіях, виконавчих комітетах. Ну і зрештою, чим живе сьогодні місто залізничників. Ви знаєте, насправді нам цікаво завжди почути ось ці моменти наживо у нашій студії. Тим паче зібралися представники різних політичних фракцій, які сьогодні воєдино об'єдналися для того, щоб наближати перемогу. Отож, дивіться, хто у студії. Дії наживо в 12-го каналу. Альбіна Дяків, депутатка Ковальської міської ради, представниця фракції «За майбутнє», також очільниця шкарпеткової фабрики, про яку ми обов'язково вам розповімо. Мої вітання вам. Добрий день. Ігор Пініс поруч біля мене, депутат Ковальської міської ради, представник фракції «Сила і честь», а також заступник директора одного із ЖЕКів міста залізничників. Мої вітання вам, пане Ігоре. Добрий день. І ще один чоловік у нашій студії – це Сергій Дружанович, депутат Ковальської міської ради, представник фракції «Європейська солідарність», директор школи номер 2, також людина, яка займається багато років національно-патріотичним вихованням ковальської молоді. Слава Україні! Героям слава! Ви знаєте, насправді будемо тримати вас у тонусі продовж годину, тож не перемикайте. Оскільки, насправді, ось найперше, я думаю, що це турбує і наших всіх волинян по той бік екрану, незважаючи на те, що десь ті білоруси вже десь, не знаю, разів з 10 підсували до нас війська, ми маємо в чергове, на 99-й день протистояння, знову, знаєте, такі підбурення настроїв усіх волинян, а що ж у нас там на кордоні? З яким настроєм сьогодні у нашій студії представники Коваля, оскільки вони ближче значно, ніж обласний центр? Ось у них і одразу запитаємо. Пане Сергію, що там з настроями ковальчан? Наскільки вони, знаєте, на цей 99-й день не стомилися чекати білорусів, чи навпаки чекають? Або ж взагалі, знаєте, наскільки патріотично налаштовані? Тому що ми ж всі маємо змогу і вигоряти під час такого протистояння, яке триває, на жаль. Ну, думок дуже багато різних є в людей, адже і можна так сказати, що дуже багато людей є по ту сторону рідня, і більшості ті, хто спілкується більш з рідньою, то у них ну, нормальні настрої, бо ніби як так доводять свою думку, що ні одні, ні другі вороже до того не ставляться. А інші, ну, звичайно, що вже ну, хлопці накручені, ті, що сидять ближче туди і кажуть, та вже або хай би починалося, або ми зараз туди підемо. Тобто, ну, треба якось це все або закінчувати, або логічно розпочинати, можна так сказати. Тобто настрої різні, і однозначно не можу сказати. Хтось дивиться соцмережі, хтось телебачення, хтось десь щось читає, хтось своє щось вигадує. І от так от однозначної думки немає. Люди не вигорають, ось таке, знаєте, психологічне вигорання, стомлення. Я би сказав, що ні, тому що я більш в середовищі, правда, волонтерів знаходжуся, і тому я постійно бачу цю роботу волонтерську, бачу, ми кожного дня передаємо вантажі, і вантажимо так само вагони хлопцям передаємо, і люди підвозять. Постійно якісь речі, постійно якісь засоби відповідні, військові і все. Тобто, ну, інакше вони цього не робили, би, ну, падав би, да, якийсь градус. А так він ніколи не було. Тільки даєш кліч і все відразу появляється. Значить, люди постійно тримаються на контролі, їм це цікаво, і вони це добре. Будемо обов'язково говорити про волонтерство. Це наш такий, знаєте, ще один тилий фронт, який тут на місцях забезпечує дуже-дуже величезну роботу. Що там жіноцтво, пані Альбіно? Наскільки налаштовані жінки? Я знаю, що у вас навіть був такий парад жінок у Ковалі, коли вони були портретами у вас виставлені одна за одною в самому центрі міста. У вас справді прекрасні жінки у Ковалі. Ну, у нас дійсно дуже роботящі жінки. У нас на фабриці працює понад 120 чоловік, серед них 110 – це жінки, а взагалі, ну, ще якщо врахувати ті, які на сьогоднішній день виїхали за кордон у Польщу на споріднене з нами підприємство, і там працюють, бо їм забезпечили від нас робочі місця, то фактично ми в період війни роботу і не припиняли. Буквально 1-2 дня тільки не працювали, а потім всі знову стали до робочих місць і працюємо і в суботу, в нас відмінені і святкові дні, і всі люди відносяться, напевно, навіть іще з більшою відповідальністю до своєї роботи, аніж було до початку війни. Місію відчувають на сьогоднішній свою, так, день, так, да, якщо врахувати те, що ми за добу випускаємо 65 тисяч пар шкарпеток, а до війни ми випускали по 80 тисяч пар шкарпеток, то ми майже війшли в те русло, в який були до війни. Люди такі, знаєте, напевно, налаштовані, от чим пошвидше перемогти, чим пошвидше виграти цю війну на своєму навіть фронті. Дуже, дуже налаштовані, дуже чекають, коли це все вже закінчиться, тому що ви самі розумієте, що всі в тривозі, всім набридло, в багатьох люди знаходяться, діти, батьки, чоловіки і на фронті, вони за них переживають.
ми теж стараємося, чим можемо, їм допомагаємо і своїм, і також, коли звертаються до нас і волонтери, і тероборони, ми обов'язково допомагаємо, чим можемо. Пане Ігоре, ось я знаю, що ви безпосередньо в житлово-комунальній сфері, але ж крутитеся між людьми, між дуже багатьох підприємців, тому що спілкуєтеся безпосередньо з ними і очолюєте таку їхню громадську ініціативу, яка за свої права відстоює в місті залізничників. Що в них серед настроїв? Ну, підприємці однозначно налаштовані на перемогу і вклад. Внесок підприємців був завжди значимий. На сьогоднішній день це вони і волонтерять, і служать в Збройних силах України, і працюють на Україну, сплачують податки. Не тільки перемога. Ви знаєте, от тільки перемога, і я не дарма сказала, що кожен на своєму фронті цю перемогу наближає. Одна історія, яка буде далі звучати в цьому ефірі, вона буде стосуватися якраз тих 65 тисяч пар шкарпеток. Ви знаєте, насправді, наші військові, які, можливо, нас десь чують, ну от як без шкарпеток, погодьтеся, правда, це і зручно, і комфортно, ну просто без них неможливо. А коли потрібно робити марш-кидок в якісних шкарпетках, ну погодьтеся, це ж можна і перемогу здобути чим пошвидше. Пані Альбіно, просто вам зараз дам слово. Ми про волонтерство зараз будемо говорити, про сприяння на своїх фронтах, хто чим займається. Чим долучилася ваша фабрика від перших днів? Скільки вдалося посприяти ось тим хлопцям? Дійсно, я не дарма сказала, взутися – це дуже, ну як сказати, ну це життєво необхідно. Це дійсно життєво необхідно. І справа в тому, що до нас дуже прекрасно долучились наші партнери зі сторони Польської Республіки, і брати-італійці, які заснували світ шкарпетковий бізнес свого часу у Польщі. Від перших днів вони безпосередньо займаються волонтерством, роздають не тільки шкарпетки, сюди бусами відправляють, а й продукти харчування і все. Чого у нас наші шкарпетки набрали популярності серед волонтерів тероборони, бо вони є шкарпетки чоловічі спортивного типу, високі шкарпетки. Це ті шкарпетки, які не намулюють, вони є вищі, ніж берці. І вони є, оскільки це спортивний тип, вони зроблені з бавовняної махровки. Вони вбирають в себе зайву вологу, в них комфортно і в холодну погоду морозяну, і в таку погоду. Ну, але зараз почалося літо, всі бажають, перейшли більше на тонкі шкарпетки. Дякувати Богу, в нас Європа носить шкарпетки високі, з високими носочками. Аж так, вищі високі, литки, вищі литки, не вищі литки, а вищі кісточки. І знову ж таки, вони не намулюють нічого, то виходить, що ми на сьогоднішній день спільно з нашими співзасновниками Сальвадором Нігро і Сальвадором Джузеппе з поляками роздали вже більше 20 тисяч пар шкарпеток, забезпечили наших бійців цими шкарпетками. Вони поїхали на місцеву тероборону чи поїхали на схід? Вони спочатку були на місцеву тероборону, на гуманітарну допомогу. Потім прийшли волонтери, зразу давай забирати туди на фронт. Зараз підходять теж, коли безпосередньо вантаж йде хлопцям для бійців на передову. Вони тут же зразу зізвонюються, ми їм готуємо ці шкарпеточки, вони приїжджають, забирають. Навіть сьогодні у нас була така чергова партія цих шкарпеток, знову відправили безпосередньо на передову. Сприяють от цьому, ви сказали про засновників, зрозуміло, що бізнес має своїх засновників, як ми вже чули, за межами України, так? Вони цьому сприяють, ну, дають дозвіл на те, щоб давати вони взагалі частину цієї? Вони надзвичайно цьому сприяють. По-перше, вони самі грузять безпосередньо зі своєї фабрики, сюди передають бусами на волонтерів, передавали вже декілька таких бусів. І крім того, якщо ми маємо свої шкарпетки, які ну, взагалі підприємство працює на давальницькій сировині, і в нас це є давальницька сировина. Але якщо в нас є залишки сировини, які ми мали ще з попередніх років, ми можемо з них виготовити шкарпетки і передати їх безпосередньо на потреби армії. Далі будуть сприяти тому? Ну, от зараз літо, ви кажете, починається, правильно? Треба ж замінити ще раз 20 тисяч пар шкарпеток, тому що треба влітку бути в літніх. Літо починається, пішли шкарпеточки низького гатунку, низенькі такі називають, стопки, снікерси. Але, знову ж таки, є замовлення і на високі ці шкарпетки, вище кісточок. Все рівно вони у нас є, ми їх випродуковуємо, буквально фабрика працюватиме ще до серпня місяця, не зупиняючись, забезпечувати буде чим.
Ви знаєте, далі ми будемо говорити і про те, наскільки справно сплачують підприємці Коваля податки і забезпечують робочими місцями тих людей, які, знаєте, ну просто сьогодні вкрай потребують роботи. А ми знаємо, що сьогодні в Україні економіка стоїть на понад 45%. Але до цієї теми бізнесу повернемося пізніше. От про волонтерство далі. Пане Сергію, наскільки важливо сьогодні, щоб, знаєте, от зі світу пониці, а бідному сорочка, сьогодні всі скинулися фактично для того, щоб організувати великі волонтерські хаби. Я знаю, що один із них є безпосередньо тим, яким ви куруєте і сприяєте, аби логістика працювала на території усієї України, де сьогодні гаряче. От про це далі. Знаєте, це, власне, виникло не тільки зараз. Пам'ятаю, 14-15 роки. Власне, можливо, власне, тоді воно більш так ширше набрало свого такого маху. І, можна сказати, там 8 років війни, вона ж війна нікуди не закінчувалася, ці люди і далі продовжили цих 8 років допомагати. Можливо, не в такій кількості, як зараз буквально з 24 числа всі відразу включилися. І знаєте, дуже добре, що практично ті самі люди. Ті самі люди, можливо, ніби як трошки відлига пішла, да, ніби як була, і люди пороз'їжджались по роботах, десь хтось за кордонах пороз'їжджався, все. І, власне, от десь 26 числа вже до мене підійшли ті люди, з якими ми співпрацювали по волонтерці і по всьому, навіть коли ми воювали, нам допомагали. З такою пропозицією, а давайте ми от всі організуємося, і є представники за кордоном, діаспора широка, да, і от ці люди створили такий, можна сказати, міжнародний благодійний такий фонд «Марлох» назвали. Власне, вони підійшли до мене, бо вони мене знали, і кажуть, а давай ми от в тебе в школі такі от зробимо, як, чи ти не проти? Я кажу, та звичайно, це ж для всіх потрібно було. От, власне, вони це все і започаткували, і почали розвивати. Дуже багато тонн Ізраїль, Італія, тобто все практично проходило через нас, і зараз навіть мало місця, то вони вже взяли, вже в них ще два склади є. Тобто бувало таке, що в день по 4 фури приїжджало. Ну, власне, тільки зараз в нашій школі виключно медикаменти. Тобто розсортували і просто десь харчі, десь, щоб все відразу не зберігати. Вони так, в них така логістика дуже гарна, все побудовано. І виключно все, що по медицині, звозиться туди. Фармацевти, власне, що мене ще здивувало, ви ж знаєте, що фармацевтичний бізнес, він дуже такий, ну, теж злий, да? Але от коли я побачив людей, які спільно прийшли пліч-опліч, 30 фармацевтів тільки в один день приходять. Сьогодні вони на роботі в аптеці, а потім вони приходять. Це ковальчани. Так, це ті, які працюють в аптеках, фармацевти, вони приходять, можливо, вони навіть і ворогували між собою, то тут вони стоять разом, сортують, ну, годинами, а то і буває днями сортують, все розпаковують, запаковують по заявках людям, і все на фронт, все на фронт, і ми постійно відвозять хлопці бо автомобілями, все, тобто там оце мене здивувало, але це українці, це нормально. Там, де і нас відлига йде, то там ми трошки посваримося. Але коли треба об'єднатися проти одного ворога, отут нас, ну, не забереш. Можливо, ми цим і виграємо війну, однозначно. Ви називаєте багато іноземних партнерів, чи вони не видихаються? Тому що багато з волонтерів говорять про те, що, ви знаєте, все важче стає переконувати так, що ми тримаємо тут опір, який може піти на всю Європу. От що ви скажете? Ну, зважаючи на те, від початку, да, вже зараз от 3 місяці, я просто дивлюся, наскільки, мені не треба там постійно бути, да, але я бачу, наскільки приїжджають вантажі, то я би не сказав би, тому що бувало таке, що нам не вистачає волонтерів, щоб розвантажити фуру, тому що тільки одна приїхала, ті десь туди пішли, тут знову дзвонять, що зараз буде їхати. Ну, єдине, що зараз там трошки проблема з кордонами, да, але ну, я знаю деякі країни, не буду озвучувати, яких є по 400, по 600 тонн там стоїть, які ми просто не встигаємо приймати. Навіть так, тому що логістика, автомобілі, це ж зараз переправляють на Польщу чи ще там на які аеропорти, а потім сюди привезти. І, ну, це дуже, я дивлюсь, яка це робота, який це мах просто роботи. Ну, можливо, з часом, вони і так звітуються, вони звітуються кожного місяця, скільки всього пройшло, але я думаю, по завершенню, не як видадуть такі талмуди, скільки було пройдено, то, ну, це мільярди просто. Просто я дивлюсь. Ви знаєте, ви сказали про звітність, ми чуємо дуже про багато різних схем. Чи все прозоро у вас? Власне, можливо, із-за того і не припиняється принаймні до нас, да, я не знаю про інші волонтерські, але от там настільки строга звітність, що от ці люди, вони з 14 року працюють. І оці, власне, діаспори, які давали, да, вони хочуть працювати, це як по грантах, тільки з тим, кому вони довіряють. Але вони дуже чіткі люди. Вони, якщо перевірять, і не дай Бог, десь тільки десь щось
в одному знайдуть щось не так, вони більш з вами працювати не будуть. Вони ж даються все ж безкоштовно. Тому там настільки чітка звітність, і недавно ж, ну, після цих всіх таких гучних скандалів, да, Служба безпеки ж працювала, об'їжджала всі ці центри, то, ну, я спілкувався з хлопцями там окремо, вони кажуть, ну, ми ще такого звіту, ну, не бачили. Тобто у них настільки все чітко, заявочка від заявочки, все, має обов'язково бути лист, нема листа. До побачення. Все. Тобто має бути обов'язково від військової частини, від тих людей. Не, на, там не роздають. Нема такого, що, як знаєте, хто колись прийшли і всім роздають, хто там, кому, що там треба. Тут такого нема. Тут все чітко. Кожне, до речі, ще приїжджають самі ще волонтери. Зараз є і з Америки, є і з Ізраїлю. Тобто вони самі тут і працюють, теж приїжджають, і вони допомагають, і ще й за цим всім слідкують. Тобто от така от робота. І мені наскільки відомо, що у вашого МТМО, до речі, в Ковальському, приймають теж волонтери, лікарі, які приїхали звідки? З Канади. З Канади. Приїхали. Ось бачите, яким чином приїжджають навіть надавати допомогу. Це вже інше волонтерство, але знову ж таки волонтерство. Пане Ігорю, от пан Сергій каже, з 14-го року війна тривала. І ви в волонтерстві ще теж з 14-го року. Так ми правильно? З паном Сергієм разом і починали, напевно. Він якраз і каже, що люди ті самі залишилися. Тобто ніхто ж не випав з тієї, знаєте, колії, яка сьогодні везе отой локомотив тієї допомоги. Ну, поділіться. Напевно, трошки навіть більше сказати можу. Дійсно, там з 14-го року починали, ми були одні з перших разом. В принципі, навіть це центр Марлок, це ті самі люди, які починали тоді центр, думаю, 51-ї ОМБР, яка тоді була організована. Ну, це ті самі люди, скажімо так. Але на сьогоднішній день, ну, якщо все-таки таке волонтерство теж було мало таке досить значний, ну, потугу на початку, потім там пішов спад, скажімо, ми там не припиняли, постійно працювали, звичайно, це було менше, менше, менше. То, чесно кажучи, те, що відбулося 24 лютого, як по-новому, це новий такий, ну, вершина, напевно, волонтерства українського, це щось таке, яке, ну, не за ці багато років такого я не бачив ще. Напевно, сьогодні, напевно, сказати, що я волонтер, це буде не, ну, неправильно. Зараз вся країна волонтер. Напевно, нема жодної людини в Україні на сьогоднішній день, яка не є волонтером. І діти наші, погодьтеся, абсолютно, які долучилися до цього всі, волонтерства. Ну, це всі, це просто такий підйом, я такого підйому, кажу, я багато чого бачив, бо бізнес всю Україну, всі фронти, але такого, що відбувалося і відбувається на сьогоднішній день, такого в Україні не було. Але ви знаєте, от пане Ігорю, я вас мушу запитати цей момент, ми дуже так просіли, як ви говорили про відлигу, 18-й рік, кінець 17-го, ну просто люди втратили і, знаєте, таке і бажання допомагати, і віру в Збройні Сили десь трішки, тому що невідомо, куди було їхати. Але військовий збір платили, люди десь не довіряли. От що нам зробити, щоб цього не було? Ну, ми наближаємо перемогу. Маєте на увазі ефекта вигорання? Так. Ну, напевно, так. Напевно, знаєте, навіть здивування було і для влади, напевно, і для того самого Путіна, який на нас напав. Ну, напевно, ніхто не розраховував на те, що відбудеться. Наприклад, я сам не міг навіть подумати про те, що це може бути таке вогнище, такий спалах, вибух людей. Дійсно, ну, напевно, за ці роки, правильно говорити, це було вигорання вже. Тобто, з волонтерства це було вже надзвичайно важко. Про якісь кошти залучити це було, ну, майже неймовірно. Тобто, це, ну, тобто, десь, так, ці фанатично люди, які працювали на перемогу, там вони залишилися, скажімо так, але це було дуже і дуже важко. Кожна поїздка на схід, це було вже щось, ну, таке неймовірно організувати. Те, що відбулося після нападу, це щось, ну, я не можу навіть словами це описати, це щось неймовірне. А вигорання, ну, вигорання буває у всіх, напевно, але ті люди, напевно, які з 14-го року вистояли, ті хлопці, які з 14-го пішли на фронти і знову пішли знову туди ж, ну, тобто, я думаю, що до перемоги ми все рівно будемо йти, тим більше у нас немає вибору. І... А якихось рецептів, напевно, в цьому немає. Це заложено в кожній людині. А ті факти, які ми бачимо на сьогоднішній день, коли люди, незважаючи на всі трудності життя, незважаючи на економічно важку ситуацію і довоєнну навіть, але ці люди знайшли в собі сили стати плече до плеча, перебороти всі там і політичні, і економічні розбіжності, негаразди, ну, я думаю, кунацію перемогти неможливо. Це дійсно таке, мабуть, диво на весь світ. І, наприклад, у світі немає прикладу того, що відбулося з українською нацією. Ви знаєте, от ви сказали, пане Ігорю, про складну економічну ситуацію, і погодьтеся, що, можливо, і те вигорання в той період було і пов'язане з тим, що в людей дійсно катастрофічно не вистачає коштів. От зараз про гроші, про економічну ситуацію, адже погодьтеся, волонтерити тоді легко, коли є можливість і надлишок віддати. А коли його немає, звідки віддати, то треба десь придумати, де ці гроші взяти. Це стосується усіх, адже ви знаєте, що нині, згідно з новим законодавством, очільники міст вирішують саме, яку частину коштів зі свого бюджету вони мають право направити на Збройні Сили України. Адже
навіть вчорашні внесення змін до бюджету України стосувалися саме асигнувань армії, дуже великих. Далі будемо говорити про темі бюджетні і грошові. Ви знаєте, пане Ігор, я знов повертаюся до вас. У Ковалі перевиконання бюджету. Стосується воно навіть більше, ніж на 105,6%. Коли інші міські ради говорять про недовиконання, тут є перевиконання. Що цьому так посприяло? Бо я далі буду говорити про платників податків, до пані Альбіни звернуся. Але отут. Це ж теж феномен і теж плюс для Ковальської міської ради. Ну, це однозначно в цей важкий час, це, звичайно, величезний плюс. На даний момент ще ми змогли, зберігаємо якісь темпи економічного зростання і сплати податків. Ну, ви правильно сказали, там зростання, там, наприклад, 106,8% навіть при виконанні йде, скажімо. Але завдяки ПДФО, тобто податку на доходи фізичних осіб, тобто справно виплачується заробітна плата в місті Ковелі. Також справно за землю платять юридичні особи. І також це дав було перевиконання, це сплата з прибутку комунальних закладів, комунальних підприємств міста Ковелі. Дало перевиконання. Недовиконання бюджету пішло у нас трішки по акцизу, ну, знаєте, сухий і закон. Який не надходив, правильно? Так, сухий закон дав свої, звичайно, перебої з паливом, тим більше теж дали свої певні недонадходження в бюджет. Також ми звільнили для підтримки підприємців, міська рада Ковальська звільнила від сплати орендної плати певних підприємців, тобто це було невелике недовиконання. Ну, поки, да, поки що, на даний момент ми в плюсу, скажімо. Але ось, знову ж таки, я ще знаю, що і податок на землю, він не надходить зараз до бюджету громади. З юридичних осіб надходить, ми не знаходимося в зоні воєнних дій. Тобто тільки ті мають обмеження, які безпосередньо в тих самих областях, де нині ведуться військові дії. Але ще був один момент. Попередньо зобов'язання всіх платників податків зареєструватися за місцем своєї підприємницької діяльності теж дало плюс. Ні, однозначно, що велику роботу провела влада міста, тобто з'явилися нові платники податків, які перереєструвалися в місто, які фактично дали нам досить значні надходження. Тобто робота самої влади дала певний результат однозначно. На сьогоднішній день в місто переїхали певні підприємства, але згідно закону вони сплачують свої податки, вони сплачують за місцем попередньої реєстрації. Тобто працюють в місті Ковалі, але податки знаходять у ті області, звідки вони виїхали. А от, до речі, з приводу релокації бізнесу, поки що ніхто ще Коваль не обрав для того, щоб перемістити свій бізнес, наприклад? Ні, є багато підприємців, фізичні особи, ну, в переважній масі свої переїхали до міста Ковалі. Ну, звичайно, тобто працюють, відкрили якісь невеличкі бізнес, ну, такі фізичні особи. Але, ну, скажімо так, по податкам це місто, звичайно, не відчуває. Хіба що якась нова робоча сила, там якісь робочі місця додаткові, да. Але податки, повторююся, вони сплачують за місто своєї реєстрації в тих областях, звідки вони до нас прийшли. Там, де вони залишилися. Але все ж таки, якби було таке сприяння від міської ради, якби хтось захотів приїхати, було би сприяння? Однозначно. Зрозуміло, військова адміністрація дає ось там різні ці погодження на релокацію бізнесу. Але на релокацію бізнесу, але будемо говорити, якщо земельні ділянки, які ще це повноваження виключно місцевої ради, так що будемо говорити, без місцевої влади також це не було, не може бути можливим. Це ж і оренда комунальних площ. Однозначно, це місто чекає. Місто чекає, готове прийняти всіх бажаючих. Ви знаєте, хто там десь на сході думає про релокацію бізнесу, можна обрати не тільки Нововолинська, адже вони обирають його як більш привабливим, є ще й Ковель, місто залізничників. Не забуваємо про перспективу залізничного сполучення, зокрема. Понад, ми вже чули, 100 працівників працює на фабриці, яка займається панчохами та шкарпетками. Скільки років вже є ви платниками податків до місцевого бюджету? І чи не відправили на прості людей, так як зараз, знаєте, ну зараз це вимушена норма нинішнього часу? Ну, підприємство в цьому році буде мати такий невеличкий ювілей. Нам з 7 листопада буде 5 років, як зареєстроване це підприємство. Воно було створене італійцями, громадянами Італії, які понад уже чверть століття займаються тими ж самими шкарпетковим бізнесом у Польщі. За ці 5 років, фактично з березня місяця 2018 року в нас почали завозити обладнання, ми маємо орендовані приміщення. Зараз працюємо над тим, щоб купувати свою власну землю, будувати там своє новий повністю цех. На сьогоднішній день ми маємо повністю своє обладнання. Це є обладнання вже фабрики безпосередньо шкарпеткової. В зв'язку з тим, що ми виконуємо фактично послуги з надання, з виготовлення і пакування цих шкарпеток, тобто нам завозять готову сировину, з Польщі ми виготовлюємо ці шкарпетки, їх пакуємо і відправляємо знову назад до Польщі, воно відходить на Європу. Ми маємо постійне надходження коштів в іноземній валюті за надання своїх послуг.
з нами розраховуються своєчасно. Це нам дає можливість платити вчасно людям заробітну плату, сплачувати податки. І підприємство, новостворене підприємство, в минулому році на третій рік своєї фактично господарської діяльності вийшло вже на прибутки. В цьому році ми теж сплатили за 2021 рік 435 тисяч податку на прибуток до бюджету. Місцевий бюджет у нас, виходить, наповнюється теж постійно через те, що ми маємо своєчасну виплату заробітної плати, через то податок на заробітну плату, ПДФО і той самий військовий збір. Також сплачуємо до нашого ковальського бюджету вчасно. Наприклад, у нас в місяць іде приблизно десь 20 тисяч військового збору, 200 тисяч ПДФО. Це є таким нормальним наповненням бюджету, тим більше, що він постійний, стабільний і немає затримок з виплати. Якщо врахувати те, що з нами іноземці розраховуються валютою, ми її отримуємо вчасно тут, продаємо її через банківську біржу в Україні. Тобто валюта залишається в Україні, ми отримуємо взамін гривні, які ми сплачуємо так само за орендовані приміщення, за електроенергію. Виготовлення шкарпеток є дуже енергоємним процесом. У нас виходить... Це ж все на електриці, всі все машинки. Все на електриці, мало того, до кожної машинки підведене стиснене повітря, воно має задувати в сам процес, в самому процесі використовується дуже багато. Тому ми маємо щомісячно більше мільйона гривень сплачуємо тільки за електроенергію. Це свого часу, знову ж таки, получається інвестиція в то саме енергопідприємство. І фактично ми маємо за що виживати. Ми не тільки виживаємо, ми нормально працюємо, ми збираємося, нам в цьому місяці, в червні, планують повернути частину наших машинок, бо на початку війни ми 23 машинки, які безпосередньо в'яжуть шкарпетки, вивезли до Польщі через те, що зразу в перші дні війни виїхали наші жіночки працювати до Польщі для того, щоб вони мали де працювати, їм забезпечити робочі місця, їм надали це обладнання. Зараз частину обладнання нам повертають назад, оскільки люди повернулися і нових набрали людей. І додатково розширяємо ще своє виробництво, знову ж таки, додається десь на червень-липень місяць 14 робочих місць додається нових. У вас буде в цілому скільки вже? 108 працівників зараз і скільки ще буде? 108 зараз вже виходить у нас на червень місяць. Має бути і ще 14, вже 116, ну плюс ще люди повертаються, які раніше виїхали. Плануємо, що в нас зараз знову все рівно до липня місяця маємо набрати назад своїх 150 чоловік для забезпечення повного безпосереднього процесу по виготовленню шкарпеток. Але ви знаєте, от все ж таки, коли ми дивимося на цей такий інвестиційний бізнес, я би так сказала, що це є закордонні інвестори, які допомагають в Україні бізнесу триматися на плаву. Вони зацікавлені в цьому? Оці закордонні власники? Вони зацікавлені. Можливо, розширенню зацікавлені? Можливо, знаєте... Вони зацікавлені в цьому, і ми плануємо розширюватися, через то ми на сьогоднішній день ми до війни вели переговори по придбанню земельної ділянки для будівництва свого власного підприємства, через те, що все-таки орендоване приміщення – це є пристосоване приміщення, воно не завжди відповідає тим технологічним нормам, які безпосередньо використовуються в процесі. Ну, плюс енергощадні технології, крім того, якщо врахувати, що наші українки дуже працьовиті, дуже гарно працюють і за кордоном, і в нас в Україні, планують іще робити, крім виготовлення шкарпеток, ми зараз робимо тільки шкарпетки чоловічого типу, і планують іще відкривати трикотажне виробництво, тобто виготовлення тих самих майок, футболок, трикотажної білизни. Теж ведемо переговори по знаходженню цього приміщення. Якщо нам не завадить війна, я думаю, в місті Ковалі буде своя трикотажна фабрика, в середньому, де буде задіяно більше 300 осіб. Ого. І це переважно жінки. Це, знаєте, це той момент, коли, ну, сьогодні для жінок важко знайти роботу. Ми всі розуміємо, що не так-то просто. А зрештою, якщо ви маєте навики якогось такого швацького хисту, можна, знаєте, я просто запитаю, от хто там до вас буде проситися на роботу, яка середня зарплата в жінок сьогодні? Середня заробітна плата в нас на процесах є різна, на виготовленні шкарпеток трошечки більша, тому що там йде позмінна робота, там цех працює цілодобово, день, ніч, два дні вдома позмінно працюють. Тут працюють нас на самому вже пакуванні, прасуванні шкарпеток в дві зміни. Середня заробітна плата в нас десь виходить до 11 тисяч.
Ну, прожити можна. Мінімально у вас перші починають там трошечки менші умови, потім іде їм трошечки надбавка уже за цей. Але справа в тому, що ми мусимо самі навчати людей. Це не швачки. А, це інший хист. У нас не швейні машинки. В нас, наприклад, для того, щоб... Вони ж в'яжуть, я ж чула. Ні, вони не в'яжуть. Вони називаються оператори в'язально-прошивного устаткування. Стоїть спеціальна машина, до якої там 140-118 голок, і по колу підводиться нитка, в'яжеться, зразу готова шкарпетка, практично з дірою тільки на носку. Це весь технологічний процес. Якщо врахувати, да, це технологічний процес. Якщо врахувати, що шкарпетку, махрову шкарпетку, це чоловічу в'яжеться від 39 до 50 секунд, одна шкарпетка, і вона випадає. Можете уявити, скільки за 8 годин зміни люди зв'язують ці шкарпетки. На інших машинках, там, де йдуть тоненькі ці шкарпетки, такі, там йдуть уже до 3 хвилин одна шкарпетка в'яжеться. А далі воно йде на процес шивання. Процес шивання – це теж не та сама машинка, якою там крутимо педальки чи нажимаємо голки, все. Вона складається 3 в одному. Модульний пристрій, який вивертає шкарпетку спочатку на виворіт, бо шов має бути прокладений з виворітної сторони. Потім вставляється в паст, проходить 2 голками, прошиває все автоматично. І знову ж таки стоїть ще третій вже пристрій, який автоматично вивертає цю шкарпетку. Ну, такий оператор, процес. Да, оператор, який працює на цих машинках, які зшивають шкарпетку, зшиває в зміну за 8 годин від 6,5 тисяч штук шкарпеток до 7 тисяч штук шкарпеток. Ну, ось такі перспективи. Я нагадаю, Альбіна Дяків, вона директорка швейної, такої шкарпетко-швейної фабрики, яка в Ковалі. Тож, ви знаєте, на перспективу жінкам, які будуть шукати роботу, є можливість працювати у Ковалі. Є ще інша частина нашого жіноцтва, яке вчить наших дітей. Це стосується вчителів. І ось так, як у нашій студії є пан Сергій Дружинович, він очільник школи номер 2, директор її. Що у вас з вчительським складом? Я отут запитаю. Ви знаєте, що субвенцію освітню з багатьох місцевих бюджетів забрали, тобто вчителі сьогодні не отримують усіх доплат і надбавок. У вашому закладі як? От я так про бюджетні моменти запитаю. Ну, власне, вчора проводив педраду, педагогічну раду, да? Я їх так і називаю, це в мене жіночий батальйон. Бо у вас теж жінки працюють, якось пані Альбіни. Власне, так само жінки. Можливо, на всю школу у мене тільки 2 чоловіка, але так, взагалі, жінки. Ну, такое, як послухаєш, то зараз все тримається на жіночих руках. Ну, а фармацевти, теж жінки, погодьтеся, приходять жінки. Ну, є і хлопці, але переважна більшість – це, звичайно, жінки. Можливо, кожен займає свою нішу, да? Тобто, з прадавніх часів у нас жінка і берегиня, і вона і захисниця, і все. Так само і чоловіки. У нас це було, як кажуть, завжди у нас гендер був. Так що хай не говорять, що у нас не було рівності. І, власне, вони забезпечують той тил і війну, допомагають нам воювати тут, а ми, власне, беремо ту зброю і все, і воюємо там. Тобто це ніби як гармонія і ніянь. Да? Тобто без того не може бути. Десь щось порушиться і все. Власне, жінки навчають ж так само, да? Тих самих дітей. Вчителі, ну, нормально, молодці. Звичайно, я би сказав би, що вони пройшли зараз такі бойове хрещення нормально ще в нас коронавірусом, да? Тобто перевчитися і зараз в онлайн. Ну, я скажу, що ми зараз наблизились до Японії, тому що ми вже теж скоро зможемо всіма цими технологіями користуватися, дистанційного навчання і онлайн навчання і все. Тобто я навіть, ну, ніхто б не міг би навіть подумати, да? Навіть ті вчительки, які по 30 років вже мають стажу вагомого, да? І вони самі не думали, що я навіть не думав, що я це можу освоїти. І вони зараз презентації роблять, і вони зараз з дітьми спілкуються. Ну, тобто, це добре, це дало те, що наші люди стали досконалішими, ще кращими. І нас це спонукає до зросту. Але гроші, що вони недоотримують, зараз зрозуміло. Вони це розуміють. Да. Ну, звичайно, завжди хотілося б, да, отримувати. Ми розуміємо, що є зараз заробітна плата, і багато вчителів так і говорять, що, ну, вони ж порівнюють, да, дивляться, що там, наприклад, офіціант в кафе получає навіть більше в певної мірі, ніж вчитель. І там ще, ну, це ж Коваль маленьке місто, але там кум, сват, брати, вони між собою спілкуються. І не раз до мене, ну, підходять, кажуть, а я краще піду там цей. Ну, насправді це відповідальність, тому що виховувати дітей – це відповідальність. І, власне, я думаю, якщо правильно зерно закладене, от на зараз і ми маємо, в принципі, як закладали на Сході, як закладали на Заході і кругом. От відразу по суспільству, сразу можна визначити,
чому війна йде. Да? Ну, історія і все ось це. Ви знаєте, якраз от далі про зерно, яке потрібно закладати, і про наших дітей розпочинаються літні канікули, і фактично такий ось другий день у нас старту літа. В наших дітей потрібно закладати ось той патріотизм. Вони малюють малюнки на схід, передають їх, і майже всі знають пісню «Ой, у Лузі червона калина». От запитайте, хто з дітей не знає? Та всі знають. Ось це патріотичне виховання. Воно в нашій студії сьогодні за паном Сергієм. Скільки років ви закладаєте зерно в дітей? Ось таке патріотичне. Більше 20 років. Тобто, власне, в нас це починалося... Тобто, воїни виросли вже, які сьогодні захищають Україну. Мене шкода вже навіть і загинули. Це саме прикро, тому що це ті діти, які виховувалися. Одні з перших були на Майдані, так само і на Сході, і все, і ще й досі воюють. Тобто, ми розуміємо, що ми закладаємо, і ми знаємо, до чого ми йшли. Да? Тобто, навіть на сьогоднішній день не хочу там глибше закопуватися, але... Дуже хороша програма, в нас вже вона існує давно, це «Джура Сокіл», яка на рівні всеукраїнському є, і в нас тут в Луцьку ж є обласний центр туризму, який це розвиває. Я один із інструкторів цей «Сокіл Джура». І, власне, те, що об'єднало все. І тут і допризовна підготовка, і фізична підготовка, і історія, і виживання, і туризм. Тобто це зараз комплексна така система, і вона вже діє більше 10 років. І багатьох хлопців, які пройшли навіть цю «Сокіл Джуру», вони по-інакшому воюють, по-інакшому дивляться. Це дух побратимства. Таке враження, пане Сергію, що після вашої «Джури Сокіл» тільки в сили спеціальних операцій. Ну, погодьтеся. Не буду говорити, де вони. Ні, я не дарма так говорю. Орієнтування, туризм і все решта, погодьтеся. Коли наші хлопці сьогодні мають бути готові, їх потрібно виховувати з якого віку? З садочка. Садочка навіть. Так, я думаю, що садочка бажано на січ взагалі з 4 років брали, якщо хотіли гарного воїна виховати. То ми, в принципі, беремо з 4. Тільки в нас є таке українське бойове мистецтво «Рукопаш Гопак», який я теж являюся тренером вже більше 20 років. І, власне, ми там і запроваджуємо, починаючи з 4 років, беремо, виховуємо. Далі вони йдуть в інші організації. В нас... Можливо, мало таких організацій, але вони є. Є «Пласт», який має сторічну історію, є «Нацальянс» організація так само, є наша «Волинська Січ». Тобто це добре, таких організацій мусить бути дуже багато. В школі безпосередньо що викладаєте з такого напрямку? Захист України викладаю, і фізкультуру для старших класів. В захисті України є там ось така допризовна підготовка для хлопців? Є, звичайно. Ну, це предмет, тому і заключається весь, що це захист України. Це колись допризовна підготовка була, називалася. Да, ДПЮ. Я ще веду гуртки, джури. Тобто у мене є... Зараз в період війни це припинилося від 24-го? Ні. Ми зараз переходимо в онлайн, але, розумієте, вся структура побудована так, що діти мають бути самодостатні, вони мають самі один одного виховати. Якщо я виховав вже старших, то старші мають виховати менших, і менші менших. І тільки, власне, зараз я побачив, як воно працює. Коли був там ніби як мир, да, все, їх не... а зараз вони один одного спонукають. Їм не треба їх заставляти, їм даєш ключа там від спортзалу, все, і вони самі організовуються, і це дуже класно. Тому що за рахунок цього і перша визвольна війна відбулася. Да? Тобто, от звідки «Соколи», ці всі організації, оп, і 10-тисячна армія. А звідки вона взялася? Та от з таких організацій, власне, і взялася. Тобто, робота не припиняється, вона йде, і, власне, це, можливо, саме більше і злить тих орків, тому що нас реально дуже патріотична молодь, і нас не перемогти. Ви знаєте, пане Сергію, я ось такий момент, коли ми всі почали жіноцтво наше, про яке ми вже сьогодні говорили, почали ходити на тактичну медицину, коли ми почали розбирати автомати АК, які всі знають, що це таке, і всі ми зрозуміли, що ми до цього не готові в більшості. От ваша думка, війна настільки широкоформатна і величезна, яку ми собі не могли передбачити, з якого віку має бути введений цей предмет? Я не говорю про старшокласників. Я ось говорю, знаєте, про такий предмет, який буде готувати дівчат наших, буде готувати наших хлопців на якомусь такому загальнодержавному рівні. Є різні рівні, так як вікова категорія дітей різна є, да? Так само і джура поділена на 3 різних вікових категорій. Але, власне, я би казав, що от є початкова школа з 1-го по 4-й клас, а з 5-го класу можна запроваджувати однозначно. Є певні форми,
потрошки, там от їх підтягувати. От в мене є з 5 класу, я бачу, що вони витягують, все роблять. І вони ще більше горять, ніж 10 клас, це вже запізно. Погодьтеся. Якщо з 5 почати, то вже ми будемо мати ідеального воїна, так як в ізраїльській армії, і жінки, і чоловіки, і нам не треба буде думати про мобілізацію. Ми тільки просто сказали, що треба захистити Україну. Вони там встали, медицина пішли. Теж є, я ж розумію. Так, все є, все. Ми об'єднуємо все. У нас комплексна система. Тактична медицина, виживання, тобто геть все проходить. Все ж. Має бути на рівні міністерства така позиція? От я до того думаю, веду. На загальному всеукраїнському рівні. Раз затвердили цю програму «Сокіл Джура», просто в нас, як завжди, не вистачає трошечки фінансування. Да? Ну, якщо би це націлити, і це є обов'язковою програмою, запровадити не як гурток, а як урок, то побачите, ми будемо геть інакше. Навіть ми з народу дійсно перетворимося в націю. Ви знаєте, от зрештою, для того, щоб наші діти могли безпечно, як то кажуть, освоювати не тільки оцю допризовну підготовку і будь-які інші уроки, нам треба запровадити нормальний шкільний процес 1 вересня з укриттями. От зараз будемо говорити про освіту, але в плані грошей. У нас є представник бюджетної комісії, пан Ігор Фініс. Дивіться, понад 757 тисяч гривень спрямують на школи. І майже 743 тисячі гривень на дитсадки, це ще до останньої сесії, так? Йдеться про укриття, які мають підлаштувати. Вже є в дитсадках облаштовані укриття. Пане Ігорю, що робить Ковальська міська рада? От так, ці гроші, це ж не малі гроші, от дивлюся з останнього бюджету. Так, ці гроші спрямовуються на облаштування пристосованих тимчасових укриттів для дитячих садочків та шкіл. З метою, як ви зауважили, нормалізації і навчального процесу, і процесу виховання дітей, і будемо говорити, садочки – це заклади, які допомагають людям, які воїни, поліція, які знаходяться на критичному виробництві, для того, що вони мали вільний час для роботи, а діти їх знаходилися в нормальних умовах, безпечно для життя. От, пані Альбіні, теж треба, щоб люди працювати, а діти до садочки. Абсолютно вірно, тому що це, тому у нас визначено 3 садочка, які вже один почав працювати, а з понеділка 6 числа починає ще 2 працювати, в яких ці укриття облаштовуються, власне, це наш ЖЕК. І займається РЖКП наше облаштування, цим вже закінчені ці роботи. Також ці роботи будуть до 1 вересня закінчені у визначених чергових школах. Я думаю, що наш навчальний процес буде нормалізований і безпечний. Коштів цих достатньо? Ось це понад 1,5 мільйона. Це немала сума. Звичайно, немала сума. Звичайно, немалі роботи треба виконати. Тому що це ви самі розумієте, це пристосовані приміщення. Це приміщення, які не були передбачені як тимчасові для укриттів. Тому роботи треба виконати. Тим більше діти наше майбутнє. Ці роботи мають бути якісні. І приміщення мають бути такі, які можуть дійсно перебувати діти. Скажемо, міська влада абсолютно пріоритетно визначає для себе це безпеку для наших дітей. Відповідно, якщо навіть цих коштів бракне, вони будуть виділені додатково. Ось дивіться, якраз от ви очолюєте, є заступником директора ЖКП номер 1, і ви сказали про те, що це безпосередньо за вами. Тобто ЖЕКи мають відповідати за те, щоб там завести пісок, воду, організувати вхід, пофарбувати. Ні, абсолютно, на сьогоднішній день за РЖКП у нас єдине в Ковалі. Воно називається номер 1, але тільки одне є в місті Ковалі. Бо на сьогоднішній день ми виконуємо повний спектр ремонтних робіт по влаштуванню цих укриттів. А те, що ви кажете, за заводу, за це вже буде відповідальність власне керівництва закладів. А ось дивіться, пане Сергію, я знаю, що в школі номер 2, так як вона стара і знаходиться в частині Коваль-2, там немає укриття в цій школі і бомбосховища. Ну так, нас просто раніше не було передбачено, тому що ще район такий підтоплений. Да? Тобто, якщо б навіть там і робити це бомбосховище, нас би постійно воно б підтоплювалося. Я думаю, що ми з часом вирішимо це питання підтоплення, а потім будемо. Ну, я думаю, що ми все гаразд буде однозначно, тим більше, що у нас дуже хороші партнери тепер зв'язки з нашою діаспорою, да, то вони пообіцяли, якщо все закінчиться, вони допоможуть нам побудувати школу. Але от зараз 3 місяці, діти захочуть прийти в школу. Є можливо, ви знаєте, як в Луцьку була ситуація? Якщо в школі немає укриття, шукають приміщення поруч, куди можна дітей перевезти. Умовно, хто знає, в Луцьку школа номер 1, є драмтеатр неподалік. От є школа 4-1, всі знають, там немає бомбосховищ, хоча школи центральні. Ви теж не виняток з цієї ситуації. Міністерство рекомендує бомбосховище. Є поруч щось, якась приміщення? Залізнична лікарня бувша, там була, там ніби як є, такі невеликі підвальні приміщення, але переважно це район, чому називається номер 2, тому що це приватний сектор. Да. Низька забудова. Та, низька забудова, і практично, я би сказав, що майже в кожного в дворі є своє бомбосховище невеличке. Прольох, кажете, так? Прольох, то тут дуже швидко всі розходяться, ми це відпрацьовували, тобто, в разі чого,
як було ще в нас навчання, ми ніби як розпрацьовували цю техніку безпеки, в разі чого, що хто куди розходиться, куди йдуть, як батьки забирають, все. Тобто, у вас понад 400 діток, так, в школі? Так, 434. Багато. Тобто, ну, все одно ж для школи Ковальської, так, говорять, що середньої школи, середньостатистичної, це чимало дітей. Дві зміни навчання організовуєте? Так, дві зміни. Тобто, орієнтовно прийдеться десь придумати приміщення для 200 дітей, які зможуть одночасно його покинути. Діти хочуть до школи? Хочуть. Але тільки хіба так, щоб щось... Тільки не вчитися. Патріотично-національним таким супроводом займатися. Їм треба дозвілля побачитись один одного, з вчителями побачитись. Ну, а потім воно все запускається. Тобто спочатку ти спілкуєшся з дитиною, а потім починаєш їм, як кажуть, розказувати про освіту і про все. І починається процес. Мушу запитати, якщо навчання розпочнеться, що буде з волонтерством? Адже воно нині займає значну частину вашої школи. Ні, ми вже про це говорили, що просто такі об'єми, ну, школа все одно не витримує. Тобто може не витримати. Ви ж казали, що ще є паралельно два приміщення. Є паралельно, є склад такий великий, де туди все звозиться, сортується, тоді розвозиться. І зараз вони вже домовляються ще за одне приміщення, де з часом, бо я говорив, що це, ну, ніби якщо на канікулярний період ще можна, а потім, ну, в разі чого. Вони готові, тобто, ну, ми поможемо, це ж ми всі одна команда, треба буде переїхати, десь знайти щось. Я думаю, що це не проблема. Там такі, ну, люди просто фанати. Я думаю, що кожний дома навіть зробить, але тільки треба було. Ви знаєте, незважаючи на те, що тривають воєнні дії, вони не припиняються, місто залізничників живе. Якщо зайти на сайт Ковальської міської ради, навіть можна побачити, що за громадський бюджет міста, ми всі знаємо, так, був такий громадський бюджет до війни, зараз, напевно, що його вже немає, вдалося навіть облаштувати спортивний майданчик на одній із територій шкіл, де нині діти можуть активно займатися фізкультурою, просто неба. Але місто мусить забезпечувати нормальну життєдіяльність своїх мешканців, оскільки погодьтеся, війна війною, а вивіз сміття, прибирання, підфарбовування, десь підкошування трави, цього ніхто не відміняв. І все це лягає на плечі комунальників. Недарма сказали, що є окремий батальйон комунальних служб, яким сьогодні треба сказати дякую за тепло, світло, прибрані під'їзди і за все решта. Пане Ігорю, ось це питання буде до вас. Як це все вдається зробити, зважаючи на відсутність пального? От сьогодні в Луцьку фактично пального немає. Десь там буквально, десь там рідко можна знайти, решта все спецтранспорт. Що ви робите в таких ситуаціях? Проблема дійсно актуальна, проблема дійсно досить значна. Ну, але ми на сьогоднішній день, я думаю, справляємося на 100% з цими викликами, які поставила перед нами війна. Так, була проблема з пальним, але завдяки спільній роботі з владою міста ми жодна машина у нас не стала. Жодного разу нас не зірвалися графіки вивозу сміття. А скільки машин є? Ну, на сьогоднішній день нас працює два нових сміттєвози, які, в принципі, на себе левову нагрузку, навантаження беруть. Вони на дизпаливі 100%. Є на дизені, є і автомобілі, є і на бензині. Ну, старі газони. Значить, на жаль, ми мали придбати ще один автомобіль українського виробництва, Кривий Ріг, але на сьогоднішній день і фінансування немає, і завод на сьогоднішній день стоїть. Ну, це мало теж дуже-дуже мало розвантажити. Ну, а кошти в бюджет вже планували, так? Закладені кошти. Фактично, ми вже мали отримати ще одного, то, що один автомобіль ми придбали у минулому році. Ну, і, чесно кажучи, він дав настільки, ну, ефективний, що просто важко вже сказати. Він майже 50% сміття він забрав на себе. Це, ну, з великим степінню пресування, і нам вдалося, і об'єми сміття, які возиться на сміттєзвалище, зменшили, тому що воно спресоване. Ну, але, на жаль, війна поставила перед нами ось те, що ми маємо. Ми мусимо працювати на старих автомобілях, хоча влада готова, ну, депутати виділили фінансування нам для цього. Кошти повернулися до бюджету просто. Вони не пішли по тій статті видатків. Вони не повернуті на бюджет, вони на сьогоднішній день є, ми чекаємо, коли буде дозволено провести закупівлі. Можливо, все-таки ми купимо цей автомобіль Криворізького заводу вітчизняний, який дасть нам можливість ще краще працювати. Хоча на сьогоднішній день номер ЖКП справляється досить гарно, зважаючи на ті виклики, які є. Ну, нас не проведено скорочення, ми виплачуємо заробітну плату, навіть преміюємо людей, намагаємося підтримати в цей час. З чоловіками як? Забирають їх, мобілізують? Так, бо так, це ж ЖЕК, ми ж розуміємо, це чоловіки. Не тільки чоловіки, але гендерна рівність, нас не тільки жінки. Ну, двірники, я маю на увазі, є і жінки, але все ж таки будівлі. І велика частина керівного складу – це жінки, і майстри – це все жінки у нас. Скажемо так, так що жінки у нас на всіх фронтах теж, нас гендерна рівність, дотримується. Бачите, скільки сьогодні про жінок гарно сказали депутати Ковальської міської ради. Скажемо так, і на сьогоднішній день, я думаю, що місто все-таки чисте.
на всі виклики реагуємо, виття вивозиться, коситься, дерева обрізаються. І не тільки це, в зв'язку з тим, що все-таки комунальне підприємство, воно то комунальне, але ми не живемо за бюджетні гроші. Так, місто може наповнити основні фонди, скажімо, але всі гроші на заробітну плату ми заробляємо самі. На заробітну плату, на поточні витрати, на енергоносії ми заробляємо самі. Тарифи, що з ними? Ну, тарифи у нас в місті Кольне найнижчі в Україні, можна сказати, на сьогоднішній день. Звичайно, вони не покривають витрат, ті, що зараз є. Ви самі розумієте, якщо пальне виросло в два рази, іде інфляція, іде все. Звичайно, тарифи не покривають. На сьогоднішній день, так, намагаємося, ми їх тримаємо на даний момент поки що. І, а для того, щоб компенсувати ті збитки, які ми отримуємо при вивезенні сміття, ми почали нові знаходимо, шукаємо інші джерела надходження. От, власне, навіть ті самі зайнялися такою роботою, як це облаштування цих самих бомбосховищ. Починаємо, власне, виробництво. От, зважили, відкрилися, що відкрився спортивний майданчик, то наше ЖКП починає налагоджувати виробництво цих спортивних майданчиків, власне, на власними силами, на власній базі, що дасть можливість і зекономити, і здешевити, тому що це досить не дешеві інвентар. Це дитячих різних... Так, абсолютно, це пісочниці, гойдалки, аж не настільки повний спектр, але такі найпростіші дитячі майданчики, найпростіші ці малі форми спортивні, ми вже почали виготовляти, скажімо так, тобто, може, містяни можуть звертатися, ОСББ до нас, ми вже готові їх забезпечити. Скажіть мені, ми пригадуємо так, ось війна дуже багато планів поламала, згадайте всі, використання пластикових пакетів, сортування сміття, усе це мало бути вже давним-давно в дії, і ми, напевно, мали взагалі забути про пластикові пакети. Ось цим сортуванням, десь воно трошки приглушилося з війною, чи щось в цьому напрямку робите? Скажімо, мені, ми на сьогоднішній день працюємо, все-таки домагаємося, незважаючи на війну, рухатись вперед. На сьогоднішній день у нас є ініціативи, яку ми починаємо напрацьовувати. Це програма, скажімо, забезпечення, на сортування воно йде, на сміттєві майданчики є, у нас для сміттєвих майданчиків встановлені для роздільного сортування окремі сховища там, для пластику, для скла, для паперу. Тобто воно є у нас, це сортування. І це дійсно, до речі, досить сильно зменшує навантаження на полігони. Сировина окремо поскладена. Ні, це сировина складається, сировина віддається переробникам, тобто екологічний напрямок працює. Скажімо, і крім того, що це звичайне сміттєзвалище, теж воно не безмежне, його треба модернізувати. Проблема ця стоїть, а це дозволяє все-таки. Ну, наприклад, щотижня ми десь даємо близько 12 кубів. 15 кубів – це вівтор сировини, відповідно, рахуйте, скільки воно не потрапляє на звалище, потрапляє вторинну переробку. Того пластику. Крім того, на сьогоднішній день у нас ця ідея ще. Починаємо працювати над тим, щоб модернізувати вивезення сміття, власне, з індивідуального сектора міста. Тобто ми працюємо над тим, що тут місті Луцький стоїть, місті Ковальджа, сміттєві майданчики з великими там сміттєвими баками, де людина в будь-який час виходить і викидає сміття. А вже так приватний сектор, є проблематика в тому, що людина мусить чекати графіка, коли прийде сміттєвоз, викинути сміття, викинути туди. Ну, зараз міською владою спільно працює над проектом тим, щоб забезпечити індивідуальний сектор такими саме невеличкими смітничками, як Польща, Америка, там Німеччина, що людина вивезла цей сміточок, залишила, ну, в певний день, там, коли буде графік вивезення, залишила перед своїм будинком, сміттєвоз приїхав, забрав, викинув, і, ну, людина вже не буде прив'язана до... Це буде якось, так, знаєте, цивілізовано, незважаючи на те, плюс, що Коваль приєднав до себе ще й громади додаткові, в яких теж ми розуміємо індивідуальний сектор, куди потрібно заїхати і забрати це сміття. Ми зараз це розробляємо, не надіюсь, якщо ми вийдемо фінансуванням на це. Але це можливо цього року? Маємо надію. Маємо надію, що найближчий час програма буде, ми розробимо програму. Ми от якраз ці смітники, ми маємо бачення, що мають бути закуплені за рахунок бюджету. Буде запущений пілотний проект, це сільська громада, якийсь район міста. Тобто, ну, десь ми плануємо так все зробити. Ну, тобто, ми не забуваємо про те, що нас приєдналися села, однозначно це... 14 сіл? Чи я помиляюсь? Всіх заразом до Ковеля доєдналося? Скільки? Чесно, не буду, не скажу, рахую. Тобто... Великі села пам'ятаю, я лише маленькі села, скажімо. Однозначно, про ці села ніхто забувати не буде. Ми вже покриваємо і вивеземо сміття ці на громади, і не тільки ці громади. Ми виграли ще тендера і на суміжні територіальні громади. І там починаємо теж, так як Дубівська ОТГ, також там починаємо вивезення сміття вже. Тобто ЖКП в нас розширяється, не тільки місто Коваля вже виходить на своїми послугами і на ці громади, і на сусідні громади. Ми надаємо ще послуги різні технікою і своїми робітниками. Ну, так, ми шукаємо на сьогоднішній день ще джерела наповнення нашого комунального бюджету, власне, підприємства, для того, щоб і зберегти людей, і навіть ми маємо наміри все-таки навіть збільшити кількість працюючих. Ну,
Виплачувати заробітну плату і платити податки. Комунальне підприємство ще й отримає, дай Бог, нову техніку, адже погодьтеся, без техніки ніяк. Ви знаєте, можливо, це буде дивним запитанням, але ви пригадуєте період зими, скільки комунальні підприємства закуповували солі на посипання доріг, сіллю проблема. Що будете робити? Ну, але ви знаєте про це, так завжди було на посипання доріг. Ну, більше, я навіть десь в інтернеті я бачив, що минулу зиму посипали сіллю, це було мажорно. Було на сьогодні, це було по-багатому жили. Погодьте, проводили гроші через бюджети, щоб купити цю солову суміш. Однозначно. Тепер. Минулі зими так, вони навіть посипали, навіть чисту сіль робили посипку вулиць. На сьогоднішній день є піщана, значить буде піщаною сумішю йти. Скажем, піскавок, або пісок, або пісок, піщана, або піщана, піщана, так, змішана. Да, пісок, пісок, там є різні технології, їх можна посипати піском, дрібним відсівом. Ну, на сьогоднішній день пісок – це не те, що в нас є, не те, що найбільш доступно і практично буде на сьогоднішній день. Так що, ну, я думаю, зиму війдемо нормально. Бо ви знаєте, з Румунії сіль по 20 гривень висипати на дороги, для того, щоб розставав лід, ну це якось так в нинішніх умовах, до цього вдаватися не будемо. Але ви знаєте, мусимо пристосовуватися до всього, маємо початок літа. І насправді, от як ви вже почули, незважаючи на те, що і рахунки заморожені, ми всі знаємо, що їх не пропускають через казначейства міських рад усіх міст України, для того, щоб проводити якісь повномасштабні роботи, усе працює в місті залізничників. На сам кінець, про ось ці, знаєте, перспективи, плани, от що попереду, маємо нагоду розпитати в гостей нашої студії наживо, і будемо завершувати. Пане Сергію, літо. Діти, зрозуміло, в цей період, не знаю, займаються онлайн, як ви сказали, або ж організовуються в свої групи. Що у вас в грандіозних планах таких? З волонтерством, з планами по вихованню? Можливо, щось організуєте для дітей, тому що заходів буде попереду багато. День Конституції ж, ми не забуваємо про це все. У мене все літо розписане завжди було. Тобто ми проводили табори для дітей і атовців, і малозабезпечених верст населення кожного літа. Я от не знаю, що я цього літа буду робити, тому що так як наш табір відбувався як намитовий, і він відбувався на гряді на Світязі, то вже зараз ми там точно не зможемо зараз робити і забезпечити таку річ, тому що ну, це кордон. А так в загальному всі діти, вони або зараз по селах роз'їжджаються, або десь їдуть в Карпати. Mm-hmm. Багато дітей же ж у нас і в Польщі, так же ж саме сусідні. Тобто, ну, наскільки я чув, що ніби поляки так само, наші друзі, да, що вони готові були брати дітей, кому там треба на літній період, от будуть на ці табори такі організовувати. На оздоровлення там, за кордоном. А так, ну, власне, оце єдине літо, мабуть, що я буду більш воювати, ніж з дітьми займатися. Воювати на волонтерському фронті далі? Не тільки волонтерському. Я так само мобілізований, з хлопцями працюю. Ви знаєте, от мені хочеться так побажати і вам, і хлопцям, щоб вже от кінець літа, всі говорять на осінь, фаза найближча перемоги, щоб вона була отак. Так, я теж так, щоб вже ми всіх принаймні ноги всунули в Світязь і посадили собі спокійно. Правда? Без всяких бабахів. І пішли спокійно по гриби, без ніяких обмежень, заборон відвідувати наші красиві околиці. Пані Альбіно, у вас наміри на розширення, але ж попереду літо, і треба теж сприяти виробничому процесу і готувати партію шкарпеток літніх. Справа в тому, що у нас наші польські партнери і ми разом вже 4 роки підряд в серпні місяці, від 1 серпня по 15 серпня фабрика повністю закривається і всі одночасно йдуть на відпустку. Як буде цього літа, не знаємо ще точно, тому що частина людей в мене знаходиться і ще на контрактах, їх забезпечили працею в Польщі на нашій фабриці. Я думаю, що підемо у відпустку, повернемося і будемо далі працювати, тому що ну, а до своєї відпустки ми ще там пару тисяч пар шкарпеток для наших котиків ми зробимо. Оце найголовніше для наших котиків, адже вони стоять там за перемогу в гарячих точках України і виборюють для нас мирне небо, яке ми можемо сьогодні спостерігати тут, дай Бог, в нас на рідній Волині. Пане Ігорю, косіння трави і всі решта бюджетні процеси, адже в бюджетній комісії ніхто не відміняє. 27 травня була сесія, я так розумію, міська рада далі збереться на чергові рішення питань, які стосуються і оренди комунального майна, і всього решта. Що у вас? В принципі, всі питання в бюджеті буде виконуватися, всі роботи будуть виконуватися по підтримці життєдіяльності міста, це однозначно. І облаштування. Тобто гроші закладені, люди є,
техніка все-таки, яка не є, є, вона є, вона працює. Тобто життєдіяльність міста буде підтримуватися. Однозначно буде підтримуватися. Маємо надію навіть не тільки підтримуватися, буде десь все-таки, незважаючи на війну, покращуватися. Чи вистачить літа, щоб підготувати ось ці бомбосховища, шкіли, які будуть в достатньо нормальних умовах, щоб за них братися? Адже однозначно, то ж всі процеси сплановані, кошти виділені. Однозначно, до 1 вересня всі необхідні роботи будуть виконані. Ну, а люди, як ми розуміємо, будуть в цей період без відпусток. Як у вас? Бо ж літо, знаєте, я розумію, що літо це має бути таким, щоб наблизити перемогу і всім працювати на своїх фронтах. Хлопці достатньо заряджені на те, щоб працювати? То у нас досить великий колектив. Звичайно, буде чергові відпустки, люди будуть йти, коли буде потреба. Ну, у нас немає якоїсь надзвичайної такої ситуації з працівниками. Щоб будемо говорити, переводити їх якісь прямо, не спускати людей відпустки чи ще. Людей достатньо, люди кваліфіковані, так що якоїсь надзвичайної ситуації не буде. Ну ось так сьогодні в проєкті «Позиція» говорили ми з представниками різних політичних партій. Я нагадаю, що це Альбіна Дяків, депутатка Ковальської міської ради, представниця партії «За майбутнє» і директорка шкарпеткової фабрики. Я вам дякую. І мужності, і сил працівникам вашим, аби шити шкарпетки нашим котикам, зокрема. Дякую вам. Дякую. Нагадаю, що поруч Сергій Дружинович, депутат Ковальської міської ради, людина, яка понад 20 років займається національно таким патріотичним вихованням молоді у Ковальській громаді, представник партії «Європейська солідарність», який сьогодні спільно з депутатським ковальським корпусом створюють, знаєте, такі сприятливі умови для того, щоб працювати з волонтерами і з усіма. Дякую вам. Дякую. І поруч біля мене був Ігор Пініс, він представник фракції «Сила і честь», депутат Ковальської міської ради, заступник директора житлово-комунального господарства номер 1 у Ковалі. Вам і вашим хлопцям можливості підготувати бомбосховище, не щоб повітряних тривог для цих дітей, які будуть туди йшли, іти було менше. Дякую вам, пане Ігорю. Ну і усім глядачам, по тобі к екрану нагадую, що, як завжди, в нашому ефірі лишень актуальна інформація. Ми десь приблизно двічі на місяць маємо нагоду зустрічатися у проєкті «Позиція» з представниками Ковальської міської ради. Тож, надалі ви зможете побачити інших представників, за яких ви голосували безпосередньо з різних політичних сил, які сьогодні спільно наближають перемогу. Будьте з нами і не перемикайте.